добрый день. Добрый день. Що, поліція теж не пускають міську раду? Ні, поліція пускається нормально. Навіть пустили в той закритий кабінет. Чи сьогодні група невідомих людей, які пристали з працівниками поліції з міста Києва, вирвали з приміщення міської ради. Я пов'язую це лише з політичним тиском на свободу. Подібні дії відбуваються в Івано-Франківську, де вже два місяці переслідують міського голову і всю міську раду. Вони не можуть пред'явити чітко, що хочуть вилучати. Відмова спілкуватися з заступником міського голови, закрили судом з кабінетів, вимагають надати їм всі документи, які є згідно рішення того ж самого Печерського суду, працюючи по матеріалах 2015 року, по яких справа давно закрита. Приїхали ті самі люди, ті самі бригади, які працювали в 2015 році, ті самі приїхали зараз. При тому, що ведеться вже два роки з ними переписка, вони отримують всі необхідні матеріали і документи, які вимагали. Але зараз їхніми словами їм доїла переписка, вони вирішили робити активні дії. Думаю, що це також пов'язано із позицією міського голови і міської ради по блокаді, тому що відповідне рішення стосовно підтримки блокади зараз – елементарний політичний тиск. І робиться це свідомо. Вчора ввечері не відпускають на Сірова, а щоб збити ажіотаж, щоб люди менше про це говорили, на ранок показує, я роблю шука в міських голів, в міських радах. Давайте спробуємо разом з вами зайти, тому що жодного журналіста не пускають в приміщення. Ні цікаво, що не пустять міського голову. Добрий день. Ради бачити вас. Журналісти, заходьте разом зі мною. Міський голова Тернополя. Я знаю. Можна зайти? Звичайно, що можна. Журналіста можна заходити? Заходьте, будь ласка, знімайте все, що відбувається. Хто старший? Да, доброго дня. Не пропускаєте. В чому справа? Хто ви шановний? Працівник поліції. Покажіть, будь ласка, документ. Якщо можна, зніміть чоловіка на камеру. Як ваше прізвище? Ямнюк Володимир Богданович, старший повноважений ДС в Тернопільській області, правильно? Так. Чому не пускати чоловіка? Має повторювати пускати. Прошу? А хто ви тут? Я перепрошую. Я міський голова, це людина до мене. Заходьте, будь ласка. Покажіть на підставі чого? Хто ця людина? Мій адвокат особистий. Договір має? Звичайно. Питань немає, якщо є договір. Покажіть документи слідчі дії, потім нам говорити. Заходьте. Поліція не буде пускати, що ви? Зафіксуйте, що не пускають ні журналісти, ні патрульної поліції, нікому. А хто не заходив? Всі зайдуть. Так, да, ведіть, займайтеся. Що відбувається, можете сказати? Там є слідчий. Слідчий вам закрили доклад. Будь ласка. Начальник відділу УЗ. Віталій. Покажіть на камеру. Я не буду на камеру. А чому не хочете на камеру? Для чого? Скажіть ваше прізвище, побачимо. Я тільки що признався. Ще раз, як ваше прізвище? Начальник відділу управління захисту економіки Віталій Грозенський. Дуже приємно, що ви робите? Є слідчий. І слідчий. Розумію. Журналіста можна перебувати в приміщенні? Чому в приміщенні, так. Да. Дякую. Приміщення міської ради відкрите для всіх, щоб не запускали роботу. Добрий день. Та ж куди ви робите? Ну що це таке? Знімайте на камеру. Та вже скручували руки один раз. Я адвокат, пропустіть мене, не маєте права не пустити. Ваше. Ні, адвокат, заходьте, будь ласка. Пропустіть? Зараз, почекайте, ви вас оплачите, зберете? Рукавець Олександр Володимирович. Ви бачите, що вони роблять? Чекайте, чекайте, не слухайте. А чому ви не пускаєте адвоката? Ви розумієте, що є на підставі статті 22 закону України про адвокатуру. Я можу діяти на підставі усного договору. Не пускати.